Ми бачимо, що ця знижка є політичною знижкою. Тобто Україна фактично здала через президента держави, через його рішення, здала стратегічні інтереси свої в обмін на тактичну поступку. І мало того, тут вже йде не тільки в обмін на тактичну поступку ціни на газ, а й в зміні стратегічного курсу розвитку держави. Тобто, ясно, що ця знижка є політичним кроком. Як пазл загальної домовленості, який ми на сьогоднішній день не знаємо. Тобто це все йде в пакеті надання 15 мільярдів коштів потенційно Україні і 3 мільярди до кінця цього року через викуп облігацій на ірландській біржі. І це йде в пакеті. Якихось домовленостей по впливу Росії чи входу російського капіталу в стратегічні підприємства України, мало того, скоріш за все тут є в цьому пакеті і рішення по, потенційне рішення по управлінню газотранспортною системою України, тобто чи через консорцію, чи через здачу в оренду, як це говорив Янукович декілька місяців тому. І, а також тут іще є чітко тенденція, прослідковуюча тенденція про те, що Україна відійшла від підписання Асоціації з Європейським Союзом, а йде по шляху зближення з Росією, впливу Росії на внутрішній ринок України. Тому ціна гарна. Вона від, від, ну, відображає загальну таку цінову політику в Європі. Зважаючи на плече доставки, то ціна для України, завжди всі експерти заявляли, має бути від 250 до 270 доларів. Але якою ціною влада добилася цієї ціни, вибачаю за тавтологію. Тобто ціна поступок України. Здачі своїх національних інтересів є непомірно великою в порівнянні з досягненням, дивлячись на реакцію Путіна на його рухи, там психологи нехай про це говорять. На і на те, як сидів псевдосильний президент України, як побити, побити, побитий кішечка. От і дивлячись на те, як він формулював фрази, з видно було хто в цьому переможець. Тобто. Ми можемо е, говорити таким чином: на протязі трьох років Україна добивалася цієї ціни. Росія стояла і казала, що в нас контракт влаштовує, ми не будемо йти на ці поступки. І тут прийшов Майдан, тут президент слабкий, влада шатай, е, ш, ну, е, е, с, да, починає бути ще слабкішою щодня. І тут же ж е, йдуть на ці поступки. Тобто, гіпотетично ми можемо е, розуміти, що не публічні домовленості, а, а, а вони можуть бути і особисті, вони можуть бути усні, вони можуть бути не проявлені в підписах. Тобто, ці всі домовленості ми побачимо, як вони будуть реалізовуватись в наступному е, році, не дай Боже, якщо ця, ця влада залишиться владою. Як сказав міністр. Палива та енергетики, і, скоріш за все, віце-прем'єр сказав бойко про те, що це буде оформлено додатковою угодою до діючого контракту. Тобто, скоріш за все, прив'язка до ціноутворення згідно нафтової корзини, так званої, де прив'язується до мазуту і газоїлю, то вона залишиться. І скоріше все вона буде по формулі. Скоріше за все, не буде. Треба дивитись ці домовленості. Тобто ми можемо зараз згадати, як, як це все буде, тобто, прогнозувати, але потрібно просто прочитати ці домовленості. Чи там відмінена ця прив'язка, чи не відмінено, чи просто вказана нова базова ставка. Ніколи за один стіл перемовин для серйозних домовленостей не сідали європейські партнери, російські і українські. Росія завжди була проти. Тому завжди були чіткі домовленості з Росією і риторика з Європою. Тобто ніяких трьохсторонніх домовленостей серйозних не існує, на жаль. Тобто тільки були публічні якісь заяви, що ми хотіли б так зробити з боку української сторони. Російські завжди казали: ні, ми, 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 ми готові. Але, як офіційно казали, що да, можливо, і так далі. Але завжди в особистих розмовах вони були проти участі європейської спільноти. Чому? Тому що при введення європейського партнеру, чи це консорціум компанії, був би, чи це визначена якихось одна компанія, і так далі, то це було б введення прозорості в ці відносини. Тобто, це було б зрозумілість формування транзитної ставки, газ, ну, яка формує прокачку природного газу через газотранспортну систему, тендерних процедур, прийняття рішень в критичних ситуаціях і так далі, впливу держав, чи, чи конкретних осіб, чи конкретних компаній на, на діяльність компанії, яка оперує газотранспортною системою. Тобто, це було б введення такого пролив світла на всю цю діяльність. Це не вигідно ні українським, ні російським можновладцям, які б, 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 звикли працювати. В корупційній складовій. би умовно кажучи, цю знижку використали для того, щоб зекономлені ресурси через НАТ «Нафтогаз України чи через організації, які поставляють компанії, які поставляють природний газ населенню. Зробилась модернізація, енергозберігаючі заходи, реконструкція там, початок хоча б реконструкції газотранспортної системи, який, який теж може призвести не, не може, а точно призведе до економії споживання природного газу, на діяльність, яка витрачається на діяльність самої, на роботу самої газотранспортної системи, на втрати, зменшення втрат. На термомодернізацію будівель, на, на утеплення, на прокладення нових теплотеплотрас, на введення нових джерел енергії. Тобто, якби були такі через фонд, наприклад, який ми пропонували, я зустрічався з Януковичем, коли він ще прем'єр-міністром був, пропонували ми зробити, тобто тоді це був би плюс. А так це буде проїдання. Тобто, це фактично соціальні ціни залишаться внутрішні, такі такі ж, які були або під вибори ще й понизять там трошки для того, щоб переобратися діючому президенту, не дай Боже. Да. І тому. Фактично, це це не буде впливати і на інноваційний розвиток новітніх джерел енергії, альтернативних джерел енергії, відновлюваних джерел енергії. Якщо це буде стагнація, і фактично по такому шляху пішла і Білорусь, і по такому шляху зараз іде Вірменія, тобто ті країни, які отримують спеціальну ціну на газ. В них фактично йде не не йде супер розвиток житлово-комунального господарства і так далі. В Білорусі це ще можна спостерігати, тому що там, який би не був там батька, але він такий державник. І тому вони проводять ці заходи. В нас я, я дуже сумніваюся що це буде зроблено, тому що в нас саме головне побільше вкрасти, а не побільше зробити для держави для країни і так далі. Тому системного підходу в е, таких заходах е, зменшення споживання енергоносіїв як не було. Так, скоріш за все, і не буде, і це в кінці кінців знову ж призведе через декілька років, коли тому що ця знижка йде на декілька років, поки що ми чуємо. Призведе до знову ж до підвищення цін на енергоносії на внутрішньому ринку. Тобто, той, хто думає, що це не призведе до підвищення цін на енергоносії, глибоко помиляється. Це просто відсрочить від терміну буде відтермінування цього введення. Підвищення цін на енергоносії, і вирівнення викривленої ситуації на ринку енергоносіїв і житлово-комунальних послуг в самій країні. Влада себе обдурила двічі. Ну, особисто себе можливо і ні. Тобто, влада як заробляла в особі перших осіб держави, так і заробляє. Але обдурила країну двічі. Перше, здавши стратегічні інтереси на харківських угодах, і після цього ж. Через півроку отримавши одні з найдорожні найдорожчих цін в Європі. Тобто ніхто не постраждав тих, хто е, е, готував ці харківські домовленості. Тобто, обдурили себе на, на 100 доларів, отримавши знижку, ще, ще й отримали високі ціни. А зараз те ж саме відбувається. Тобто, якщо навіть брати цю знижку 100, 100 доларів, то вона, про неї вже можна і не говорити. Тобто Ми, ми, ми вже, мало того, ці, ці 100 доларів це не знижка. Це фактично е, е, ті кошти, які ми мали б отримати за базування Чорноморського флоту в Криму. А зараз ми їх не отримуємо. Мало того, та знижка вона в будь-який час могла б бути анульована як е, одним підписом пера прем'єр-міністра Росії. Тобто вона не була закріплена з боку Росії на на державному рівні. В нас вона пройшла через парламент, базування Чорноморського флоту і так далі. А там нічого не пройшло, там лише зменшення експортного мита було відбулося. Тобто, там збільшили, могли вони в будь-який час збільшити це експортне мито. Тому фактично е ці е Якби кроки є ударом по національних інтересах України, по енергетичній безпеці цієї держави. Тобто, ці кроки, поряд із підписанням ганебного контракту, по якому там сидить зараз Юлія Тимошенко. Там ясно, що по цьому контракту можливо і не потрібно садити людину, а, а або садити не цим людям. Але це перше. Друге, це відмова від прямих поставок з Туркменістану. Це, це попередня влада зробила харківські домовленості Це останні оці домовленості, які ми обговорюємо. Ці чотири аспекти вони просто б'ють по енергетичній безпеці і по національній безпеці держави. Коли питають, що хоче Росія в Україні, я кажу, хоче все. Тобто Росія хоче тут господарювати і мати васалів, і васала, який буде їм звітувати про те, що відбувається в Україні, і все. Тобто, це територія, на якій вони хочуть володарювати, і вони вважають це своєю ісконною територією. І це прослідковується у всіх стратегічних документах, які, які виходять і інколи проходять в пресі з боку Росії, з, з боку там, розсекречених якихось речей, з боку висловлювань політиків російських і перших осіб держави. Тому фактично, що Росія отримує, думаю, що вона отримує такий безкінечний вплив. На енергетичну складову української держави. Я думаю, що ми побачимо і вхід російських компаній або афільованих з олігархами, приближеними до сім'ї, або вигідними які працюють з Росією, значить, на внутрішній ринок, на вже дорогий ринок постачання природного газу на підприємства. Значить, а що це таке? А це значить вплив на ці підприємства, якщо підприємства не зможуть часно розраховуватися і вхід в власність цих підприємств, потенційно. це вплив на формування ціни на конкурентні продукції, які конкурують з російською продукцією. Тобто, це вплив на прийняття рішень по газотранспортній системі. Ми це я думаю в найближчий час побачимо, це введення паралельно з цим вплив Рубля в Україні, і ви знаєте, цей перехід на руб... розрахунки рублем по, по газу можливий. Тобто, да, це це теж можливо, вже говориться про те, щоб рубль підвищити до валюти першої категорії, а це значить дуже серйозний вплив російської валюти в Україні, вплив на фінансову ситуацію в державі. А якщо ще й перейдуть на повністю рубль, рубльові розрахунки. То це теж загаз, то це великий об'єм фінансів, який буде, за, буде в обігу між Україною і, і, і Росією. Тобто далі це фактично вплив на стратегію розвитку енергетичного сектору, який, скоріш за все, якщо будуть підвищені об'єми закупок, то тоді не потрібно буде Україні закуповувати додатково на спотовому ринку, і це значить зменшення диверсифікації енергетичної незалежності держави. Тобто, навіть якби в рівень ціни ці були, то треба робити ці закупки, тому що це якийсь люфт з іншого джерела поставки, поставки енергоносіїв. Це може затормозити розвиток сланцевих проєктів. Побачимо, як, як українська держава тепер буде сприяти в якнайшвидшому просуванні цих проєктів. Це можливо заморозить, скоріш за все, розвиток LNG терміналу, Росія поставить це умовами. Також розвиток проєктів на шельфі видобування газу там, компаніями ExxonMobil, EDF і так далі. Тобто. Це вплине фактично. На всю ситуацію в енергетичному секторі в паливно енергетичному секторі в державі наступним кроком буде це вплив входження компаній на постачання електроенергії російською транзитом через Україну, при тому, що в Україні є свій надлишок. Тобто, оце така така темна хмара. вибачаюсь, вона напливає на Україну. Якщо це не зупинити зараз, то дуже важко буде зупинити через рік.